Яка ситуація зараз на Донеччині? Що там відбувається? Виступав якраз недавно російський той речник Міноборони російського і казав, що начебто там вагнерівці прориваються біля Артемівська, там ще щось, мовляв, все йде за планом і ми побіждаємо армію НАТО в Україні. Що у вас там відбувається? У них 9 місяців, все йде за планом. У них план обістратися і звідси вийти. Ну, деякі не вийдуть звідси. У нас на даний момент дуже активні опади. Тобто москалі нас дійсно зараз вітають з наступаючим Новим роком по всім фронтам. Працюють, ну, посилилась дуже сильна активність. Артилерія, міномети, стволка. От зараз по пацанам моїм працювала там з АГС, з Сапога. Тобто активність у них дуже-дуже сильно повисилась от за останні там 3-4 години. Тобто, я так розумію, вони зараз будуть нас вітати максимально, потім ми їх будемо просуванню і захопленню Бахмута. Їх плани обісрались. Пригожин не виконає свої обіцянки. Він же там казав до Нового року захопить Бахмут в прямих ефірах на російських телеканалах. Ну, не вийшло щось у нього з Бахмутом. Не вийшло в нього щось з Бахмутом. Я сподіваюся, що найближчим часом все-таки ми підемо, а не будемо сидіти отак в обороні. Погода не дуже чудова, у нас тут багнюка. Хлопці в калюжах, чорні піхотинці, всі в багнюці валяються. Ну, настрій, можна сказати, святковий. Я сподіваюся, що ці москалі нам його не зіпсують. Пане Євгенію, на Різдво, те, яке українці вирішили цьогоріч святкувати за власною ініціативою разом з західним світом, ми бачили, як навіть в бліндажах хлопці все одно накривали 12 страв. Хто які там міг страви накрити, але колядували, віншували. Зараз якось плануєте хоч якось відзначити Новий рік чи без свята? Як у вас воно в окопах? Ну, у нас немає де поставити стіл, у нас стілець стіл. Ми спимо на підлозі. У нас тут одна буржуйка, тому я думаю, не вийде. Не вийде. Але ну головне, що головне справді настрій. По-перше, а по-друге, ну я чесно скажу, не будемо кривити душею. Ні в кого немає зараз якогось веселого, щасливого новорічного настрою. Але є просто розуміння вдячності за те, що Збройні сили утримують цього ворога на тих рубежах, де вони зараз, де ви зараз є. І є розуміння, що країна переживає критичну для себе точку і переживає її добре, гідно. І бути частиною цього всього, всіх, хто зараз в Україні, це і є та урочистість цього моменту. Мені здається, я би так це сформулював. Ви знаєте, я вважаю, що українці все ж таки відмітити цей рік. Цей рік буде дуже складний. Він складний був для всіх наших партнерів, для тих людей, які знаходились в тилу, допомагали. Таких людей, як ви, які дають інформаційну, знаєте, таку огласку всьому на всій території України. Тобто, які пояснюють, яка в нас ситуація важка, яка в нас в країні важка ситуація. Тому ми, військові, тут знаходимося, так, але я вважаю, ви можете відмітити цей рік. Тобто, загадати якесь святкове бажання, щоб на кінець-то Україна стала дійсно незалежною, дійсно без якихось об'єднаною, тобто єдиною, соборною, щоб оцей зовнішній ворог, а нас сильно об'єднав, а він нас дійсно сильно об'єднав. І щоб українці от на цих свят об'єдналися лише проти одного ворога, зовнішнього ворога, це Росії, і загадали, ну, я так вважаю, 90% загадають одне і те ж бажання найскорішої перемоги для нас, зруйнування Російської Федерації і розпад цієї федерації на суб'єкти. Тому що в тому складі, який вона становить зараз, вона і через 5, і через 10 років буде небезпечна і для нас. Тобто буде те ж саме, що було там Перша, Друга Чеченська війна.
Тому нам потрібен не мир, нам потрібна перемога. І я думаю, всі військові, які зараз особливо зі мною знаходяться, це батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади Нацгвардії, наші побратими, так, такої ж думки, що ви в тилу можете, знаєте, не напиватися там, але відсвяткувати цей рік і за нас також. Ми для цього саме тут, щоб ви в тилу могли відчувати себе спокійно, щоб діти ходили в себе, щоб в них був святковий настрій. У мене двоє дітлахів, які зараз, ну я б хотів би, от я розумію для себе, щоб в них був якийсь святковий настрій. Щоб вони не бачили, що таке війна, щоб в них не була зіпсована психіка. Тому святкувати. Тому я поганого нічого не бачу в тому, щоб накрити якийсь святковий стіл, посидіти там з цією сім'єю, там чуть-чуть випити, відсвяткувати, що цей рік, цей дурдом закінчується, наступає нова ера, новий 2023 рік, в якому ми обов'язково переможемо Російську Федерацію, в якому ми докажемо всьому світу, а ми вже доказали, ще раз докажемо, що ми незалежні, що ми вільні, соборні і... Ми можемо бути вільними українцями, не так, як Російська Федерація. Дякуємо за ці слова. Я бачу, що Леся навряд чи може зараз щось додати, бо справді це дуже розчулює і об'єднує по-справжньому. Об'єднує по-справжньому. Так, вже буду стримуватися, бо нас, знаєте, москалі тої повітряної тривоги загнали в укриття. Тут нема хустинок якихось, не припасли. Зараз весь вся моя краса потече. Але, пане Євгенію, я би вам хотіла, знаєте, побажати вам, вашим побратимам, посестрам, щоб якнайшвидше ви повернулися до своїх родин, відзначити ті всі свята, які не змогли відзначити через те, що ця війна триває і що ви мусите боронити всіх нас. І, можливо, б там... Не знаю, наприклад, 2 січня, 3 січня у вас буде там і Новий рік, і Різдво, і всі пропущені, і Великдень, все те, що не змогли, щоб ви нас догнали. Весь той рік вкрадений після 24 лютого, всі ті роки, які вкрадені після 2014 лютого, щоб можна було нас догнати. Я розумію, що ми не можемо вже повернути тих, кого немає з нами, але ми можемо залишити їх з нами в нашій пам'яті, зберігаючи пам'ять про них, увіковічнюючи цю пам'ять в назвах вулиць, встановлюючи якісь пам'ятники, не забуваючи про це, тому що коли ми втрачаємо пам'ять, тоді приходить ворог і пробує зазіхати на нас, на нашу незалежність. Я вам дякую, вибачте мене, трошки нас 300, я так, бережіть себе на все добре. І вибачте.